Дороги, на яких чатує смерть. На Буковині минулими вихідними в аваріях загинуло декілька буковинців. У Верхніх Петрівцях, що на Сторожинеччині, машина в'їхала у натовп людей, які стояли на узбіччі. Від удару один чоловік помер на місці. Ще двоє отримали травми різного ступеня тяжкості. Винуватець аварії втік. Унаслідок автопригоди 48-річний місцевий житель отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, і помер на місці аварії. Допомога медиків знадобилася також і 23-річному пасажиру легковика. З рваною раною голови його доставлено до лікарні. Згодом втікача правоохоронці знайшли. Ним виявився 22-річний житель села Кубка Глибоцького району. За словами правоохоронців, коли хлопець в'їхав у натовп людей, він був на підпитку. Поліцейські затримали водія та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. А на Новоселичині в аварію потрапив чоловік з двома дітьми. Він їхав на машині, але не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет. Від отриманих травм водій загинув. Неповнолітніх швидкою доправили у лікарню. Під час аварії постраждали також двоє малолітніх пасажирів. Хлопчики віком 8 і 10 років. З травмами різного ступеня тяжкості їх доставлено до лікарні. У селі Великий Кучурів, що на Сторожинеччині, також не обійшлось без жертв. 20-річний хлопець на автомобілі збив пішохода. Медики забрали потерпілого у лікарню. Утім, у реанімаційному відділенні 59-річний місцевий житель помер. Співробітники поліції затримали керувальника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, йому оголошено про підозру та вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Правоохоронці закликають буковинців дотримуватись правил дорожнього руху та не сідати на підпитку за кермо. Мар'яна Орищук, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.